Вихід, глава 4. І відповів Мойсей та й сказав: «Та ж вони не повірять мені і не послухають голосу мого, бо скажуть: Господь не з'явився тобі». І промовив до нього Господь: «Що то в руці твоїй?» Той відказав: «Палиця». І сказав він: «Кинь її на землю». І той кинув її на землю, і вона стала вожем. І втік Мойсей від нього. І сказав Господь до Мойсея: «Простягни свою руку і візьми його за хвоста». І він простяг свою руку і взяв його, і той став палицею в долоні його. Щоб повірили, що з'явився тобі Господь, Бог їхніх батьків, Бог Авраама, Бог Ісака, Бог Якова. І сказав Господь йому ще: «Засунь свою руку за пахвину свою». І засунув він руку свою за пахвину свою і витягнув її. Аж ось рука його побіліла від прокази, як сніг. А він сказав: «Поклади знов свою руку за пахвину свою». І він поклав знову руку свою до своєї пахвини і витягнув її з пахвини своєї. І ось вона стала знову, як тіло його. І станеться, коли не повірять тобі і не послухають голосу першої ознаки, то повірять голосу ознаки наступної. І станеться, коли вони не повірять також обом тим ознакам і не послухають твого голосу, то ти візьмеш води з річки і виліш на суходіл. І переміниться та вода, що ти візьмеш її з річки, і станеться кров'ю на суходолі. Та Мойсей сказав до Господа: «О Господи, я не промовився ні від учора, ні від позавчора, ані від тоді, коли ти говорив був до свого раба, бо я тяжко устий та тяжко язикий». І сказав йому Господь: «Хто дав уста людині? Або хто робить німим, чи глухим, чи видючим, чи темним? Чи ж не я, Господь? А тепер іди, а я буду з устами твоїми і буду навчати тебе, що ти маєш говорити». А він відказав: «Молю тебе, Господи, пошли іншого, кого маєш послати». І запалав гнів Господній на Мойсея, і він сказав: «Чи ж не Аарон, твій брат левит? Я знаю, що він добре буде говорити. Та ось він вийде навпроти тебе і побачить тебе, і зрадіє він у серці своїм. І ти будеш говорити до нього і вкладеш слова ці в уста його, а я буду з устами твоїми і з устами його, і буду навчати вас, що маєте робити. І він буде говорити за тебе до народу, і станеться, він буде тобі устами, а ти будеш йому замість Бога. І ти візьмеш у руку свою оцю палицю, якою ознаки чинитимеш». І пішов Мойсей і вернувся до тестя свого Їтра і сказав йому: «Піду я і вернуся до братів своїх, що в Єгипті, і побачу, чи ще живі вони». А Їтро сказав до Мойсея: «Іди в мирі». І сказав Господь до Мойсея в Мідіяні: «Іди, вернися до Єгипту, бо вимерли всі люди, що шукали твоєї душі». І взяв Мойсей жінку свою та синів своїх, і посадив їх на осла, та й вернувся до єгипетського краю. І взяв Мойсей палицю Божу в руку свою. І сказав Господь до Мойсея: «Коли ти підеш, щоб вернутися до Єгипту, гляди, щоб усі чуда, які я вклав у твою руку, ти вчинив їх перед лицем фараона, а я ожорсточу його серце, і він не відпустить народу. І ти скажеш фараонові: так сказав Господь, син мій, мій перворідний, то Ізраїль. І кажу я тобі: відпусти мого сина, і нехай мені служить. А коли ти відмовиш пустити його, то ось я вб'ю твого сина, твого перворідного». І сталося в дорозі на нічлігу, стрів був його Господь і шукав, щоб убити його. Та Ціпора взяла кременя і обрізала крайню плоть свого сина і доторкнулася нею до ніг його, та й сказала:
бо ти мені наречений крови». І пустив він його. Тоді вона сказала: «Наречений крови через обрізання». І сказав Господь до Араона: «Іди на зустріч Мойсею в пустиню». І він пішов і стрів його на горі Божій, і поцілував його, і розповів Мойсею Араонові всі слова Господа, що послав його, і всі ті ознаки, що він наказав був йому. І пішов Мойсей та Араон, і зібрали вони всіх старших Ізраїлевих синів, і переказав Араон усі слова, що Господь говорив до Мойсея, а той ті ознаки чинив на очах народу. І повірив народ той, і почули вони, що згадав Господь Ізраїлевих синів, і що побачив біду їх, і вони схилилися і поклонилися до землі. Амінь.